12 завширшки та 18 завдовжки. Вага в 23 кілограми. Найбільше в Кривому Розі синьо-жовтий національний прапор здійнявся на найбільшому в нашому місті флагштоці – висотою 72 метри. До нового об'єкту прийшли декілька тисяч містян, щоб особисто побачити цю історичну подію. Серед них і пані Тетяна. На честь Дня національного прапора прийшла вдягнена в національну одежу. Просто в захваті. Настільки культурно, все гарно, все, люди всі настільки гарні, свято колоритне таке, яскраве. І зняття прапора дуже сподобалося. Кожна людина повинна пам'ятати її коріння, її національність, свій патріотизм кожен повинен нести. Так що я гадаю, що так, треба продовжувати ці традиції. Багато хто з мешканців та гостей міста на церемонії відкриття 72-метрового флагштоку прийшли у святкових одежах, в тому числі у вишиванках та синьо-жовтими повітряними кульками. Для деяких криворіжців національний стяг – це більше, ніж просто символ України. Під цими кольорами наші армійці боронили і продовжують боронити країну від російської агресії. Я вважаю, що сьогодні дуже великий праздник. Праздник государственного символа Украины. Это очень важно для каждого украинца, который считает себя патриотом своей страны. Я был во многих странах Европы, и не только Европы. Каждая уважающая себя страна имеет в больших крупных городах такие флаги. Я считаю, что это очень знаковое событие. У меня всегда, когда играет наш гимн, когда я вижу флаг, особенно в таких размерах, у меня очень трогательно, у меня аж слезы на глазах выступают, честно. Серед почесних гостей – перші обличчя міста. І хоча 72-метровий флагшток та благоустрій на прилеглій території облаштували за кошти з обласного бюджету, всю необхідну підтримку та потрібне сприяння будівельники отримали від мерії Кривого Рогу. Результат спільних зусиль центральної, обласної та місцевої влади справедливо виправдав та перевершив усі, навіть найсміливіші сподівання. Це великий праздник, насправді. Наш флаг дійсно є символом розвитку нашего объединения, нашей любви к родной стране и, самое главное, к родному городу. Мероприятие прошло очень ярко, светло, огромное количество людей, молодежи. Продолжаем верить, что все будет хорошо, и делать для этого все. Всех с праздником! Спеціально на перше підняття синьо-жовтого національного прапору до Кривого Рогу приїхав цілий десант чиновників Дніпропетровської обладміністрації, голова Дніпропетровської облради, народні депутати. І не випадково, адже флагшток в нашому місті відтепер входить до трійки найбільших в країні. Сьогодні Дніпропетровщина вітає всіх мешканців і гостей з великим святом. У всіх територіальних громадах, а їх у нас 86, святкують цей день. У Дніпрі та Кривому Розі ми піднімаємо великі стяги. У Дніпрі піднімається прапор з 2018 року, а у Кривому Розі ми піднімаємо цей прапор вперше. Дуже приємно, що на це свято завітала велика кількість людей, і ми сьогодні будемо милуватися в вільному незалежному небі України саме найбільшими прапорами. Навколо флагштоку встановили 16 потужних прожекторів, щоб в темну пору доби цю велику конструкцію було видно з різних точок міста. Крім того, будівельники виконали комбіноване мощення із залученням тротуарної плитки та граніту. А ще до того висадили газони та з півтора десятка кленів. Увінчує простір 6 стел з художніми панно в стилі криворізького художника Григорія Синиці. Їх виконали в техніці гарячої художньої емалі. Це спільний проєкт Музею українського живопису Дніпропетровської облдержадміністрації та Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Арчів Сванідзе, Олександр Махорт, Борис Торохтій, Перший міський.